Наразі Кабмін відмінив заборону на відключення громадян від послуг ЖКГ у разі несплати, а також нарахування за це штрафів і пені. Попередній мораторій продовжить свою дію лише для жителів тимчасово окупованих територій та тих, де ведуться бойові дії. Як вплине нещодавнє рішення уряду на повсякденне життя громадян та до чого слід готуватися українцям, в інтерв'ю кореспондентам «Граду» розповів київський експерт Олег Попенко. З 1 січня всі українці будуть отримувати, ті, хто мають борги за житлово-комунальні послуги, а я скажу, таких українців у нас мільйони, а українці будуть отримувати штрафи, пені, будуть отримувати інфляційні нарахування, а вже будуть отримувати в перших місяцях, тобто за платіжках за січень. За словами Олега Попенко, надалі громадян-боржників будуть відключати від послуг. Статися це може вже найближчим часом. Українці будуть очікувати відключення від житлово-комунальних послуг, в першу чергу це від електроенергії і від газу, тому що, ну, по-перше, це регулярна практика, а по-друге, ці комунальні послуги дійсно, або енергетичні послуги, їх можуть відключити. І по-третє, українців будуть очікувати свавілля колекторів. Водночас з тим експерт дав кілька порад, аби запобігти можливим відключенням, навіть при наявності заборгованостей. Ви можете звернутися за проханням до комунальних установ, з проханням розробити і підписати договір реструктуризації, коли ви цей борг зможете платити там на протязі 2-3 там років. Це перший етап. По-друге, подавати своєчасно дані лічильників. Якщо навіть ви не проживаєте в будинку або в квартирі, подавайте дані власних лічильників з тими нульовими показниками, ну, тобто з останніми показниками, які у вас є на лічильнику. Цього буде достатньо для того, щоб вам не нараховували зайво. Якщо ви тимчасово не проживаєте у квартирі чи будинку, краще отримати відповідну довідку з місця проживання та надати її у компанію, яка надає послуги, аби уникнути помилкових начислень. А у разі незаконних нарахувань слід перейти до листування з надавачем послуг та відразу з'ясувати всі спірні питання. Якщо буде необхідно, можна звернутися також і до держрегулятора по ЖКП та у Держпродспоживслужбу. У випадку пошкодження житла внаслідок обстрілів слід своєчасно повідомити належним чином комунальні служби. Це також дозволить запобігти помилковим або зайвим нарахуванням.